Бабусини рушники. Ой, як була я молодою, то вишивала рушники, і дивні птахи над водою злітали легко з-під руки, і квіти небувалі досі в вінки складались, мов живі, лягали колоски в покоси, цвіли метелики в траві, на полотні життя буяло. Бувало і місяць же бліднів, а все мені здавалось мало тих квітів, птахів, колосків. І все мені чогось хотілось такого, щоб ніде й ніким, відколи сонце засвітилось, не народилось з-під руки. Тепер бабусі 90, вже їй не шити рушників. Іголку втримати непросто, вселити нитку й поготів. Та ніби радощі минулі висять на стінах рушники, з годинника кує зозуля веселим голосом дзвінким, і серед квітів, трав, колосся, мов оживає спів її. А я на рушники дивлюся і ніби бачу інші дні, коли бабуся молодою ці вишивала рушники, і дивні птахи над водою злітали легко з-під руки.